Шановні друзі, всім доброго дня. Їдемо з ДТП смертельного і бачимо чергове ДТП на площі Перемоги. Передавали дійсно годину тому. Працює вже опергрупа. Део, ви бачите, і Хонда дуже сильно зіткнулися, спрацювали подушки передні частини по Нівеччині і не обійшлося без потерпілих. Когось госпіталізували, але попередні травми не загрожують життю. Працює на місці два патруля поліції і оперативна слідча група. Зауважу, друзі, це місце є місцем концентрації постійних серйозних ДТП, тому, будь ласка, будьте обережні, цінуйте життя, не порушуйте правила дорожнього руху і присилайте фото-відео з доріг Києва. Шановні друзі, всім ще раз доброго дня. Дуже дякую, хто залишається з нами на зв'язку. Цей складний період допомагає лікарям, допомагає тваринам. Будь ласка, присилайте фото, відео, запишіть наш номер телефону, допомагайте лайками, коментарями, репостами. На зв'язку.